ще тоже поставлю. Я не фотоапарат одразу, а не виключай. Це Віталій Васильович, павук, мій син. Відкрити світло чи закрити? Дивіться зверху. Дивіться зверху. Дивіться зверху.
Тут ми робимо камін. Як бачите, комен буде в нас, димар комен, в стіні. Для того, щоб вогонь не перегривав стіну, ми тут зробимо з бляхи подушку. Тут буде в нас пісок, сам пісок, без нічого. Тут, між каменем і бляхою, сам пісок. Тут, між двома бляхами, у нас буде щебінь з глиною. Чуть-чуть дамо цементу, мало що. А там же, внизу, поставимо пару цигол шамотки, щоб вогонь безпосередньо грів не бляху, а шамотну цеглу, яка зберігає температуру. Отут ми муруємо також з шамотної цегли все. Заповнюю його ще одним змінною, другу подушку. Першу подушку ми заповнили піском, талували, другу заповнюємо щебінь глину, жовту, і трохи цементу. Ну, ось так ми заповнили одну другу подушку, а зверху подушку з піску також перев'язуємо нашим розчином і щебенью глини. Тут ми підперли поки що каменем тимчасово. Забирати це дерево, кайориштовкою, опалубкою цей камінь. Там буде йти вогонь і дим, так буде завертатися. Будемо хоч йде вверх. Тут такий своєрідний поріг буде.
мною бігаєш? Щоб Барса з мною один за мною бігає. Барс, скажи щось. Барс. Голос. Барс, ти живий. Головкай. Голос. Голос. Кажи живи. На камеру голос. Живий голос. Помкай. Ну, о, молодець, будь здоровий. Голос. Голос. Ще раз. Я курю пасне, ні-ні. Голос. Тут трактор ходить. Голос. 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 Голос? То трактор. Не звертай його на трактор. Правильно, правильно. Лапу дай. Дай тепер лапу. Дай лапу мені. Ось так, це Гопольська. Їй не красуй. Ну, старай, бойкий світ. Це три, хто платить. Це я вбив, а не бачу, що тут ракушка є. Там ракушка, бачиш? Мушля. Мільйони років їй. Що є камінь? Що є камінь? Глина замість клею. Дай пісок, і я пан час докупи склею. Звірі. Ноги, ноги. Голова, голова. Тут також звір. Ноги, голова. Тут також голова, ноги. Оце дуже загально. І наближено до повторної дикої природи. Yes. Це швадрекс. Та тваринка називається Фекс-мекс-рекс-фекс-фекс. Андромур. В кінці двори через дефіс. Бо му то корова, а р. Бо деколи гарчить, деколи муркає. І молоко дає. Ворот. Там дрова. Хребет. Ракушка. Хребет чат. Називається рак світ.